Матч, мабуть, буде ще важче, ніж з іспанцями. Майже іспанці більш така ігрова команда. Вона, як то кажуть, сама грає і іншим де грати. А з македонцями, звичайно, вони поступаються збірною України, можливо, десь в майстерності, в класі. А по самовіддачі, думаю, вони будуть землю гризти, аби відібрати очки у збірної України.